Відкати за перемогу. Прикарпатські правоохоронці на гарячому затримали посадовця хабарника. Чоловік отримав 10% відкату від підприємця за розрахунки щодо проведеного ремонту. І в подальшому обіцяв сприяти у перемозі тендерів. Поліцейські вилучили у посадовця отримані кошти та документи про проведені підрядні роботи. За даними слідства, керівник одного із структурних підрозділів головного управління пенсійного фонду в Івано-Франківській області налагодив злочинну схему отримання відкатів від переможців конкурсних процедур закупівлі товарів і робіт за державні послуги. Під час отримання хабара у сумі 12 тисяч гривень від одного із суб'єктів господарювання його затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За хабарництво посадовцю загрожує до 10 років в'язниці з позбавленням права обіймати певні посади. Затриманому вже оголосили повідомлення про підозру, а суд невдовзі обере запобіжний захід.